Оришко! Слухай, я тут такой красивый. Ты так, знаешь, читал? Да, может, здесь правда. О, кстати, я забыл про себя. А что це Оришка не приходить? Я такой хороший. Не спіши, ти дуже так спішиш. А ну, Оришка! Ти так от балакаєш так швидко. Писарі великим не стрибає. Що ж ти Оришка не виходить? А що ж ти Оришка не виходить? Оришко! Да-да. Оришко! Тільки сюди не дивись. Тебе є одна вада. Ти дуже любиш зиркнути на глядача, перевірити, чи він чи він не пішов з залу, або чи він, як він реагує на тебе. Ні, ні в якому разі ви на зал не повинні. Це є рідкісні моменти, коли треба в зал казати. Коли Віктор Андрійович казав, де той гетьман до народу дбали? Це рідкісні моменти. Або я прийду розказати сильним світу цього про їхні фальшиві надії і пусті обіцянки. Тоді треба тим можновладцям, які сидять в залі, в лице сказати так, щоб вони зайорзали в кріслі. Як колись один з губернаторів наших, не буду казати його прізвище, казав, це не про нас вистава, це про тих, що в Києві. Що ж ти Оришка не виходить? Оришко! Оришко! Оришко, не бійся! Батько Ондечки вже... Не танцюй мені, не танцюй! Оришка, не танцюй! Ти він танцював, тепер ти танцюєш. Оришко, не бійся! Батько Ондечки вже ледве манячить. Пішов гроші правити за тарифи. То може й десь загостюється? Я так все і тремтю. Чого ти боїшся? Віддам, кажуть, тебе за старого та беззубого, або грошовитого. Велике діло гроші. А ти послухай. Чого ти пишеш? Чого ти пишеш? Зразу. Ти ж все, як комп'ютер все, обробляєш інформацію. Ну, людині треба подумати, що вона сказала. Понятно. Добре. Велике діло. А ти візьми